учні 4 А класу санаторної школи Хортицької національної академії, місто Запоріжжя. Щороку, починаючи з 1 класу, беремо участь у всіх конкурсах та олімпіад від села освіти. Тому що це наш шанс перевірити знання, кмітливість та отримати новий цікавий досвід. Наприклад, цього року ми виграли плакати «Природа України». Дякуємо всій освіті за цікавий та пізнавальний контент! Разом з всеосвітою!